Привіт усім! Зараз зроблю огляд своїх останніх покупок з AliExpress. От такий штативчик для зйомки майстер-класів з такими гнучкими ніжками. Там можна було вибрати різного кольору на вибір. Чи червоного, чи чорного, ще декілька кольорів. От, у нього такі гнучкі ніжки. Можна ставити, щоб виставити собі потрібну висоту. От, тримач для мобілки. Його можна і теж регулювати, і вертикально ставити, і горизонтально. Це теж дуже корисна функція. От тут такий шарнір. Також собі прикупила такий потрібний перехідник для флешок. Тут от три отвори. Один, два, три. Можна, наприклад, в телевізор вставляти, якщо не вистачає. Якщо є декілька флешок з якоюсь інформацією, фільмами, наприклад. От, то, а однієї не вистачає, то можна три флешки сюди під'єднати. Такий перехідничок для флешок, а також для такі квіти для показу майстер-класів або просто декор в квартиру теж можна купити на AliExpress. Якщо кому цікаво, можете теж собі замовити. Посилання будуть в описі під відео на ці продукти. Також разом з цінами. От, пишіть в коментах, на що ви знімаєте свої майстер-класи, свої відео. Мені буде цікаво. Замовляєте, чи ви на Аліекспресі якісь товари. Також буде цікаво, пишіть в коментах. Дякую за лайки, репости, підписку. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!